Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції складна. Протягом ночі незаконні збройні формування продовжили обстрілювати позиції наших сил та мирних населених пунктів. Розпочинаючи з 18:00, бойовики 44 рази відкривали вогонь, застосовуючи важке озброєння. Епіцентром напруженості залишається Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Протягом ночі терористи обстрілювали його стрілецької зброї, мінометів та артилерії. З артилерії та реактивних систем залпового вогню також обстрілювались і найближчі до литовища населені пункти. Найбільше постраждали Піски та Тоненьке. На інших напрямках незаконні збройні формування тричі накрили градами Попасну, неподалік Дбальцево, Кам'янку та Рідкодуб, а у Луганській області – Нижньотепле, Кримське та Щастя. В цілому ж за добу бандформування 72 рази обстріляли позиції сил АТО.